До України сьогодні прибула місія МАГАТЕ. Днями вона вже поїде на інспекцію до Запорізької АЕС, яка наразі окупована рашистами. Ворог влаштовує на небезпечному об'єкті провокації, а відтак є загроза аварії. Тим часом на Дніпропетровщині рятувальники проводять масштабні навчання на випадок викиду радіації. На них разом із представниками всіх територіальних громад області та головним санітарним лікарем країни побували і наші журналісти. Подробиці у сюжеті. Спершу чутно той самий сигнал. Далі дорогою буцімто їде заражений автобус. Він проходить перевірку та чистку міцними струменями води. А вже після прибуття до спеціальних наметів здача ймовірно опромінених речей та перевірка одягу. І вже у зеленій зоні, тобто неураженій, людей зустрічають працівники Червоного Хреста. Приймаємо вже очищених постраждалих, оцінюємо ступінь їх тяжкості. Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам. Нині ж медичні заклади деякі вже готові приймати пацієнтів, інші у процесі, кажуть у МОЗ. Зараз формується національний незнижувальний запас необхідних ліків. Стосовно калію-йодиду, перш за все, приймати калію-йодид необхідно лише після того, як буде оголошено сигнал про те, що калію-йодид необхідно приймати. В цьому сигналі має бути також вказано перелік населених пунктів або перелік територій, на яких треба приймати калію-йодид. За рішенням місцевої влади встановлюються точки видачі. На ці навчання, крім заступника очільника МОЗ, також приїхали представники всіх територіальних громад. І такі масштабні тренування у Дніпрі вперше, розповідають рятувальники. Усе передусім, аби попередити ризики, але готові до будь-яких сценаріїв. Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади, також за нашою участю. Сьогодні ми опитали, задали запитання керівникам територіальних громад стосовно, чи бачать вони якісь ще можливі удосконалення стосовно внесення змін якихось до планів евакуації. В принципі, все влаштовує. Також областю нині колесить автівка радіаційної та хімічної розвідки. Вона має безліч функцій. Машина значена світловими маячками та може з звуками попереджувати населення про надзвичайну ситуацію, проводити межі зони хімічного забруднення. Наприклад, якщо було розлито 65 тонн аміаку, ми можемо фактично спрогнозувати, куди буде дути вітер і де будуть червоні зони, жовті, безпечні зони. Зараз на Дніпропетровщині все в нормі, додають рятувальники. За всім стежать, для цього в області розгорнули 58 пунктів радіаційного та хімічного спостереження. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».